Йосиф Сліпий народився 17 лютого 1892 року у селі Заздрість Теребовлянського району у багатодітній родині. Був організатором та головою Богословського наукового товариства, гуртував навколо себе науковців. За дорученням митрополита Андрея Шептицького у 1929 році розбудовував семінарію, а згодом став ректором Львівської богословської академії. Після смерті митрополита Андрея Шептицького перебрав провід над Галицькою митрополією. Разом з іншими українськими католицькими владиками у 1945 році був ув'язнений радянською владою та засуджений на 8 років важких робіт. Відкидаючи пропозиції радянської влади перейти на православ'я, був знову засуджений та 18 років відбував заслання у таборах Сибіру та Мордовії. Після духовної семінарії наш Мойсей українського народу, митрополит Андрій Шептицький, посилає його на студії в Інсбурзі, потім студії в Римі. Пізніше він стає священником, він свого народу, свої віри не зрадив. Він був вірний до кінця. І за сприяння наших друзів Європи, за сприяння Ватикану, після 18 років каторги його звільнили. Він повернувся до Італії, до Риму. Він бажав вернутися до Львова, бажав вернутися до свого народу, до своєї церкви, піднести її, але йому не дозволили.